Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». За даними громадських спілок, в Україні кожні 20 хвилин стається аварія з потерпілими, а кожні 2 години на дорозі гине людина. Чи безпечно їздити українськими шляхами? Чому українські водії нехтують правилами дорожнього руху? Чи дозволяє стан українських доріг не порушувати правила дорожнього руху? І чи допоможуть українцям нові правила? Саме про це пропонуємо поговорити вам сьогодні. І у студію запросили гостей, які мають що сказати із запропонованої нами теми. Давайте знайомитися із гостями студії. Перший гість – пан Віктор Мороз, заступник начальника управління Державної автомобільної інспекції Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області. Добрий вечір, пане Вікторе. Добрий вечір. І ще один гість студії – Володимир Погрібний, начальник відділу автомобільно-технічної інспекції управління Державної автомобільної інспекції Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області. Добрий вечір, пане Володимире, і вам. Дякую, що погодилися прийти у нашу студію, працювати з нами. Маємо для роботи годину. І я запрошую наших глядачів приєднуватися до розмови, якщо вас цікавить тема розмови. Будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Також беріть участь у запропонованому нами інтерактивному запитанні. На ваших екранах уже з'явилося воно, з'явилися варіанти відповідей. Відповідні номера телефонів, будь ласка, знайомтесь із запитанням, обирайте прийнятну для себе відповідь, телефонуйте, комп'ютер автоматично зафіксує ваш дзвінок, а наприкінці програми я попрошу наших гостей висловити свою думку щодо результату інтерактивного опитування. Я нагадую, це буде не соціологічне дослідження, це просто буде думка наших активних глядачів. І розпочинаємо роботу, аби не гаяти час. На початок програми підготували кілька речень статистики. В Україні значно зросла аварійність на дорогах та кількість жертв дорожньо-транспортних пригод. За даними громадських спілок, минулого року на українських дорогах, тобто в 2012-му, загинуло майже 6 тисяч людей, що на 18% більше, ніж у 2011-му. А коментуючи для Deutsche Welle статистику з доріг України, голова Всеукраїнської громадської асоціації Асоціація безпеки дорожнього руху Михайло Берлін зазначив, що ситуація на автошляхах України є загрозлива і некерована. Система забезпечення безпеки руху просто відсутня. Україна є серед лідерів у Європі за показником смертності на дорогах – 12 осіб на 100 тисяч населення. Ну, як на мене, страшно читати таку статистику, але кожен день ми виходимо на ці дороги, ми виїжджаємо на ці дороги, ми ними їздимо, ми приїжджаємо ввечері живі, і вже тоді до вечора здається, що не все так і страшно. Скажіть, будь ласка, ви є фахівці, на вашу думку, з вашого досвіду, з вашої практики, сьогодні українськими дорогами їздити безпечно? Вони є безпечні і наскільки? Будь ласка. Дозвольте, я дам відповідь. Будь ласка. На сьогоднішній день на дорогах нашої держави, на дорогах Тернопільської області можна рухатись безпечно. Крім того, потрібно не порушувати правила дорожнього руху. А вже ж статистика не є зовсім тішною, тому що за 3 місяці поточного року, за перший квартал, ми маємо 38 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Це в області? Це в області, по автошляхах. Де є 4 смертельно травмованих випадка та 53 поранених. Це багато? Якщо взяти в рамках Тернопільської області, це суттєво, це дуже суттєво. На території України всього дорожньо-транспортних пригод з потерпілими майже 5 тисяч. 719 із них – це смертельно травмованих. Ми маємо смертя на дорогах за 3 місяці. Це враховуючи те, що були такі складні погодні умови, зимові, і багато транспорту, і пересічні громадяни не виїжджали на дорогу, тому що самозахищалися від того. Але ж все ж таки поранених разом з тим майже 7 тисяч по державі. І це є немало з вашого досвіду і з статистики. Враховуючи, але це не є позитивний якби результат роботи настільки держатінспекторів. Я ж наголошую, що це проблема була в погодних умовах. Менше їздили. І в нас, в Тернопільській області, йде втішна статистика щодо зниження аварійності. Але разом з тим, порушення правил дорожнього руху грубі, як були, так і виконуються. І причинами з них це є суттєве порушення правил обгону, порушення правил маневрування, перевищення встановленої швидкості руху, ненадання переваги рухом водіям пішоходів і багато інших грубих порушень правил дорожнього руху. Про це з вами сьогодні будемо дуже багато говорити. Пане Володимир, з вашого досвіду, з вашої практики, наскільки безпечні українські дороги? Знову ж таки, звертаючись до
сухої статистики ми можемо засвідчити те, що все-таки стабілізація аварійності відбувається навіть на дорогах державного значення, на загальному на дорогах Тернопільської області йде зниження загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, і в тому числі менше гинуть люди, якщо рівняти з відповідним періодом минулого року. Так що сказати, що на сьогоднішній день, вийшовши з дому, і можна не потрапити до нього через те, що в нас катастрофічна ситуація на дорогах, так говорити, звісно, не варто. Вищий відсоток того, що ти таки повернешся так, і доїдеш. Так, це все-таки. Добре, це ми говоримо про цей рік, але порівнюємо 12-й і 11-й, там 18% зростання. Як ви думаєте, чому більше машин, більше водіїв, нові молоді водії гірше знають правила дорожнього руху чи більше їх порушують? Чому от буквально за два останні роки майже на 20% зросла аварійність? Щоб бути конкретно приводити статистики, в порівнянні з 2012 роком по Україні і по області є зниження дорожньо-транспортних пригод. Це аналізуєте ви, мабуть, 11-й порівняно з 12-й? 11-й і 12-й, так, цей рік ще тільки розпочався. На сьогоднішній день є аналіз за 3 місяці 2012 року і 2013 року, зниження по аварійності на території держави і області є суттєве зниження. Будемо сподіватися, що цей так рік і завершиться. Так і далі буде. Добре, і ви почали вже, пане Вікторе, про це говорити. Серед головних причин аварійності Державтоінспекція називає перевищення швидкості, порушення правил маневрування. Якщо до пішоходів, то перехід дороги в невстановленому місці та нетверезі водії. Ваші коментарі з цього приводу? Чи всі причини названі? Чи ще якісь є? Будь ласка, розповідайте. Ну, практично всі основні причини названі. Звертаючись до попереднього вашого запитання, так, дійсно, щільність, кількість транспорту на дорогах збільшується. З року в рік ми бачимо, що машини, автомобілів стає більше, стає значно більше і молодих водіїв, які недосвідчені. І статистика, знову ж таки, показує, що найбільше в дорожньо-транспортні пригоди попадають водії з стажем керування від 1 до 3 років. І, на жаль, водії, які мають стаж керування понад 20 років. Це вже дуже самовпевненість. Це вже появляється самовпевненість. Перша категорія учасників дорожнього руху – це те, що вони ще не мають достатніх навичків, а користуються транспортними засобами з значними потужностями, з великими можливостями по швидкісних характеристиках. От. А друга категорія – це самовпевненість, як ви кажете. Тобто вже все бачив, все знаю, і в принципі вже десь така, як би мовити сказати, розслабленість виходить. Що стосується пішоходів, тут однозначно в нас пішоходи чомусь думають, що вони винятковим правом користуються при час переходу навіть по пішохідному переході. У нас ніхто ніколи не карає пішоходів за те, що вони порушують. Не зовсім так. Пішоходи, або це якісь такі поодинокі. На жаль, штрафні санкції досить незначні, і вони не суттєво впливають, скажімо, на гаманець того пересіку. Штраф за? 51 гривня. Uh-huh. От. Але сам факт, я хотів сьогодні наголосити, що пішоход, виходячи на проїзду частину, повинен в першу чергу пересвідчитись безпечності своїх рухів, і коли рухається поза межами населених пунктів особливо, треба все ж таки йти згідно правил дорожнього руху, виділяти себе в темну пору доби засобами, які відображають світло, відбивають його, і рухатися назустріч транспортному потоці. Про свою безпеку кожен найперше повинен дбати, в першу чергу. Бо ваша думка. Хотілося ще б додати, одна із причин дорожньо-транспортних пригод і ріс – це є стан наших доріг, стан нашого покриття. А можна я не дозволю вам розвивати цю думку зараз, бо це просто така особлива, виняткова тема, про яку ми за кілька хвилин будемо, я хочу глибше з вами про це поговорити і маю кілька запитань, власне, про це. Ну, не можна говорити, але давайте трошки пізніше, добре? Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, будь ласка, приєднуйтесь, 43-39-00, у студії представники Державтоінспекції, ми говоримо про безпеку, безпеку руху українськими дорогами і дорогами Тернопільщини, зокрема. Ви від початку програми дуже багато говорите вже і кілька разів казали, порушують водії. Скажіть, будь ласка, чому порушують? Не знають правил, не хочуть їх виконувати? Чи дуже багато від учасників дорожнього руху вимагають українські правила? Ну, яка причина? Чому? Це ж таки, власне, безпека водія залежить в першу чергу саме від нього. Чому стільки порушень? Ви розумієте, що наші водії не до кінця розуміють вину свого порушення.
На превеликий жаль, багато хто з водіїв нехтують правил дорожнього руху, і завжди конфлікт, маючи вони порушили чи не порушили, зрозуміло, вони не погоджуються з порушенням, але ж вступають в спір з інспектором ДАІ, який несе службу по нагляду за дорожнім рухом. Враховуючи навіть те покарання, яке на сьогоднішній день, на мою думку, воно має бути безсуттєвіше, і санкція стати відповідальності за порушення правил елементарних, це порушення правил не застебнути пасок безпеки, порушення правил пішоходів, ви казали, що 50 гривень – це недостатньо. Тим більше, дорожньо-транспортні пригоди, як часто показує статистика, поза населеними пункти, люди, які знаходяться, проживають в селищах, не знають правил, елементарних правил. Порушення правил керування гужовими повозками, мотоциклами, мопедами, також пішому ходу. Пане Володимир, ваша думка, чому порушують? Все ж таки, я схиляюсь до того, що наш менталітет недостатньо високий, і люди наші, ну, такі відображають ніби правовий нігілізм. От що я можу собі дозволити, ага, раз мене ніхто не бачить, раз нема державтоінспектора, ніхто не контролює, значить я можу поводити себе як хочу. Приклад. Але це дивно, цивілізована країна, 21 століття, освіта на такому належному рівні, це вчать в школах. Як можна не знати, як себе поводити? Так, от іменно, що знають, як поводити, бо переважно більшість водіїв, але порушують. Не маючи, не бачачи за собою контролю, пильного ока дорожньо-патрульного інспектора, дозволяють собі перевищувати швидкість, виїжджати на смуги зустрічного руху. Враховуючи навіть наш візит сьогодні до вас в студію, і взагалі робота Держінспекції не заключається тільки притягувати до відповідальності. У нас маса профілактичних бесід в школах, значить, інших організаціях, транспортних організаціях. Ми хочемо довести через ефір, через камеру щодо пошани до правил дорожнього. Люди будуть поважати по правилам дорожнього руху і враховуючи передовий досвід інших країн європейських. Навіть є такі країни, наприклад, Голландія, місто Драхтен, там взагалі на одного світлофора немає. Але статистика показує, що в декілька років немає вже смертельно травмованих там людей внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Тому учасники дорожнього руху просто поважають один одного. Поважають один одного. Ваша думка щодо професійної підготовки українських водіїв зараз, сьогодні? Дуже часто видається, коли ти їдеш чи як водій, чи як пасажир, що поряд з тобою рухається автомобіль, за кермом якого сидить людина, яка, ну, не знає, абсолютно не знає правил. Вона так собі їде, як їй зручно, як вона хоче, а правил ніяких не знає. Чому? Погано вчать в автошколах, мало вчать в автошколах, недостатньо. Купують права, не вивчивши правил дорожнього руху, не навчившись їздити. Купування прав на сьогоднішній день це категорично відпадає, тому що система, яка проходить навчання курси водіїв, це, значить, проводять спеціально навчальні заклади, які відповідно пройшли атестацію, акредитацію. От, у нас їх є в області 56. От. І знання правил дорожнього руху, інспектор, фахівець відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи будь-якого по обслуговуванні міста Тернополя, будемо, наприклад, програма автоматично забиває, є так звана програма НАІС, національна автоматизована система, де інспектор навіть не знає, який білет на сьогоднішній день, може, які запитання будуть попадатися. От. Як переважно показує, жінки на сьогоднішній день краще знають правила дорожнього руху і з першого разу більше здають теорію. Дякую вам за це. Ми зараз повернемося до фахової підготовки водіїв. У нас є дзвінок, давайте послухаємо глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо ваше запитання. Мене звати Микола, 47 років за кермом, ні одної аварії з моєї вини. В мене таке питання. По-перше, на дорозі повинні бути всі одинаково відповідальні. Не працівник міліції, не працівник прокуратури, ніхто. Всім одинаковий закон. Тоді буде в нас, то в першу чергу, то для нас буде саме головне, що ви можете зробити. Інше питання по регулюванню руху в Тернополі. Виїжджаючи з Жигула на дамбу,
немає світофора. Чужі люди приїжджають в наше місто, вони просто не знають, що робити. По прямій є світофор, а звідси збоку не видно. От там йде путаниця. Прошу, поставте там, підкажіть, що поставили світофор. Дякую. Дякуємо вам за дзвінок і за вашу думку. Будь ласка, відповідайте глядачі. Ну, зрозуміло запитання. Вивчимо це питання вже більш досконало, ну, якщо буде можливість технічна, якщо буде дозволяти параметри дороги встановлення того світлофорного об'єкту, там, де говорить глядач, звісно, там буде поставлений. Але ви погоджуєтесь, там насправді є проблема. Ну, там не зовсім така проблема, тому що... Якщо їхати вже не перший раз, то не проблема. Кожен водій в чужому місці дезорієнтується. Якщо керуватися дорожніми знаками, достатньо того, щоб безперешкодно проїхати це саме перехрестя дамба Тернопільського ставу, вулиця Руська. Безперешкодно. Якщо повернутися до першої частини запитання, це не так запитання, як коментари, побажання щодо рівності всіх на дорогах, незалежно від посад, пагонів і так далі. Яка у нас ситуація? Всі рівні перед законом. На сьогоднішній працівники ДАЄ складають щотижнево, звітуємося перед департаментом на складання адміністративних протоколів на працівників міліції. Також у нас є факти керування незалежному стані, порушення правил користування ремнями безпеки. Правоохоронці під особливим там, пильним таким наглядом. Так звана транспортна дисципліна, вона на сьогоднішній день на контролі, як в начальнику управління в області генерала майора Сака Віктора Миколаївича, так і департаменту, це дуже суттєво. Також нас, правоохоронці, як прокуратури області, так і Служби безпеки України, регулярно раз в квартал запрошують на так звані такі лекції, бесіди, де ми проводимо в них заняття, приймаємо, наводимо такі приклади. І постійно, щомісячно, в кінці місяця, значить, на звірку, направляють вони свої листи, запити щодо встановлення порушення правил дорожнього руху їхніми працівниками, де ми згідно бази адмінпрактики даємо відповідь. І після того, якщо є порушення системи... Багато таких порушень? Правоохоронці, міліціонери Тернопільщини, вони законослухняні водії? Такі порушення є. І певні, в якійсь мірі достатньо таких порушень. Добре, дякую. На знову я глядач на зв'язку. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Одне коротке побажання і одна ремарочка. Якщо є така можливість, є прохання, отой знак, що є в напрямку до центру біля політехнічного інституту, рух заборонений, зняти рух заборонений, бо до залізничного вокзалу, боку східно, чесно кажучи, проїхати проблематично. Там за поворотом постійно чатують ваші хлопці. Тепер друге питання. Хочу запитати, чи відмінена вказівка міністра Могильова про розтемнення автомобілів міліції, бо сьогодні на моїх очах, я точно впевнений, що це автомобіль міліцейський, в 16:30 біля стадіону в напрямку до центру через подвійну слушну по зустрічній спузі сірий посад металік, правда номера були білі, затоновані скла, але точно знаєш, що це автомобіль управління міліції. Полетів в напрямку центру через міст політехнічний під ці знаки і попер. Тому розтумуйте, будь ласка, ваші службові автомобілі знову ж таки, наведіть порядок між собою. Дякую. Дякуємо за дзвінок і за вашу думку. До першої частини запитання я також приєднуюся. Це можна зняти цей знак рух заборонений? Аби через міст і потім направо можна було до залізничного вокзалу? Я думаю, що нас чекають дуже багато змін. Іменно в розташуванні дорожніх знаків у зв'язку з введеннями... В Тернополі вам так, мати нову. Так, в тому числі в Тернополі. У зв'язку з введеннями змін, дію нових правил дорожнього руху, відповідно, нас це все чекає. Я думаю, що... Треба просто тому, трошки зачекати. Трішечки організація дорожнього руху буде змінюватися. Буде змінюватися, в процесі ремонту, надання ремонту доріг інших напрямків. І ці всі побажання будемо враховувати, тому що Державтоінспекція погоджує будь-яке розташування, погоджує розміщення дорожніх знаків. І друга частина запитання щодо розтемнення автомобілів. Вони повинні бути, не можна затемнювати вікна? Державтоінспекція може зараз запросити будь-якого учасника дорожнього руху, щоб подивилися на їх службові автомобілі, які використовує працівники Державтоінспекції. Робити цього не можна. Наші автомобілі не затемнені. Патрульні автомобілі дає Державтоінспекція з розпізнавальними знаками, маячками, всі розстановлені. Дякую. У нас знову є дзвінок. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можете ви вплинути на таку ситуацію, якщо їхати до заводу «Оріон» Київська 15 квітня,
перед 15 квітня будинком 7, номер 7, стоять на тротуарі повно машин. Діти йдуть до школи, 19-20 школа, не можна ніяк перейти ці машини. Машини виїжджають, наприклад, з під'їздів, а на тротуарах повно стоїть машин. Поворот перед 15 квітня до 19-20 школи, перед зупинкою 15 квітня, будинок 7. Дякуємо за дзвінок. Проблема з паркуванням. Можливо, і на тротуарах, і на газонах, в нових правилах дорожнього руху, до якого ми будемо попереду нашої передачі, будемо піднімати питання, доводити якісь певні вимоги. Порушення правил зупинки стоянки на газонах суворо заборонено. Це прописано вже в нових правилах дорожнього руху. Добре, дякую вам. Я хочу повернутися до фахової підготовки сучасних водіїв. Скажіть, будь ласка, а достатньо того часу, того терміну в автошколах, скільки там 3 місяці вчать теорію і тої кількості годин, яку треба виїздити, аби потім самостійно сідати за кермо і виїжджати в це? Весь навчальний план погоджений з Міністерством освіти. От, і відповідно це розробляли фахівці, де достатньо для того, щоб навчитися якісно фахівці керувати. Розробили, погодили. Я вас як практиків запитую, достатньо? Більше, ніж достатньо. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто з учасників дорожнього руху сьогодні порушує правила найбільше? Ви вже починали трошки говорити. Молодші, старші, жінки, чоловіки. На крутих машинах, на простіших машинах. На будь-яких транспортних засобах. Навіть можна взяти таку сумну подію, яка була на початку тижня. У нас дорожньо-транспортна пригода сталася з автобусом, де три молодих хлопці 90-х років керували автомобілем ВАЗ-2109 в темну пору доби, в нічний час, не врахували дорожню обстановку, виїхали на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення. Значить, за таким заключенням, це група порушення правил дорожнього руху. Стаж керування їх був до 3 років. Вони просто не вміли, вони були тверезі, хлопці, все. Експертиза. Ще триває. Так, експертиза триває. Наступне запитання. Хто найсумлінніший водій, на вашу думку? Кого ви можете, яку групу людей, кого можете назвати таким найвідповідальнішими, найсумліннішими водіями? Так не можна відокремлити там старша категорія, молодша. Це все залежить від людини, від його особистого внутрішнього такого виховання і підхід до правил дорожнього руху. З вашого досвіду. Абсолютно погоджуюся, це все суб'єктивно. Є дуже прекрасні жінки-водії, і є також дуже прекрасні водії, які недавно отримали посвідчення водія, але ведуть себе на дорозі просто зразково. Добре, дякую. Особлива тема, і ви починали на початку програми з неї говорити, стан українських доріг. Особлива тема цієї весни, особлива тема цього року. 2 тижні, менше як 2 тижні назад я їздила до Львова рейсовим автобусом. Поїздка тривала 3 години 50 хвилин. Мені здається, що можна було пішки вийти, йти поряд з цим автобусом. Перед нами їхав Lexus, за нами їхав Lanus, і це не мало значення. Ніхто нікого не міг обігнати. От ми їхали до Львова. Наскільки на сьогодні стан українських доріг дозволяє учасникам дорожнього руху дотримуватися правил дорожнього руху? Ви кожен день це бачите. Згідно пункту 16 положення про Державну автомобільну інспекцію постанови 341 від 97 року ДАІ здійснює контроль за дотриманням правил утримання доріг дорожнього покриття. На даний час нашими інспекторами ОДР, організації дорожнього руху, в ході проведених обстежень видано 280 приписів та 411 вимог. Це з початку року. Це на всі дороги, які є в області? За всі дороги. І як також і місто Тернопіль, і на всі дороги. Національні, державні, будь-які. Значить, притягнуто до відповідальності 334 посадових особи. А в приписах що написано? Що по цих дорогах їздити практично не можна. І вони потребують ремонту, так? Приписи можуть бути різні. В залежності, як є дорожньо-транспортна пригода, своєчасно неутримання покриття в належному стані. На сьогоднішній день, нібито ми вже бачимо, спостерігаємо підвищення температури більше 15 градусів, можна наносити розмітку, розмітка ще не наноситься. Хоча була б розмітка в тому дорожньо-транспортному пригоді в селищі Колодно, вона не була нанесена своєчасно. І водій допустив причиною дорожньо-транспортної пригоди. Саме так. Хотілося ще зупинитися щодо відповідальності за утримання доріг. Притягнуто 108 посадових осіб, керівників комунальних організацій,
організації по обслуговуванню доріг в області. Також за забруднення доріг складено 48 протоколів початку року. Тобто нами постійно ведеться цей напрямок роботи. На сьогоднішній день з 12 квітня по 30 проходить обстеження вулично-шляхової мережі, де комісія спільна проходить і вказує ці всі недоліки, тому що ми самі їздимо по цих дорогах, бачимо, і нам нема ніякої зацікавленості десь щось приховувати, незрозуміло показувати. Реальну картину висвітлюємо і притягуємо, і будемо також далі з максимальною відповідальністю відноситься до покладених нами завдань. Ми повернемось до цієї теми. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання, в нас глядач на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Я відносно дороги на Смиківці і саме село Смиків. Їдуть водії з шаленою швидкістю по селі. І всі знають, скільки там смертей, скільки там вже було нещасних випадків. І ніхто не звертає увагу навіть на міліцію, яка там є. Я навіть бачила, що джип на шаленій швидкості їхав, міліціонер його зупиняв, а він навіть не звернув на нього увагу. І з такою шаленою швидкістю приїхав по селі, що то взагалі. Людей б'ють, собак б'ють. Можливо, перед селом або десь, то село тягнеться якісь 5 кілометрів. Якісь поставити чи лежачі поліцейські, чи якусь шиферну дорогу зробити для тих шалених водіїв. Я вже навіть не знаю, що робити. Дякуємо вам за дзвінок. Ну, звісно ж, псувати дорогу ніхто спеціально не буде для того, щоб... Але ця примусово. Проблема є. Проблема є, так. Місце є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. І Державтоінспекція туди постійно направляє екіпажі для несення служби іменно по контролю за швидкісним режимом. Але знову ж таки, вертаємося до того, що водій, в'їжджаючи в село Смиківці, прекрасно, дуже добре бачить дорожній знак, що це населений пункт. І відповідно до правил дорожнього руху він повинен дотримуватися того швидкісного режиму, який прописаний правилами. Тобто не більше 60 кілометрів на годину. Тобто тут нічого немає об'єктивного. Це тільки це треба людям, факти. Які їдуть через це село, виконувати правила дорожнього руху і все. І проблема щезне сама собою. Тому що на швидкості 60 кілометрів можна адекватно відреагувати на будь-яку зміну дорожньої ситуації. Звичайно, пересічні громадяни повинні бути нашими помічниками. Як і в всіх цивілізованих країнах світу, європейських, люди самі допомагають. Тобто, якщо сьогодні жінка зателефонувала нам прямо в студію, я просив би, що в такі випадки, коли якщо стаються, є перевищення швидкості, телефонувати на гарячу лінію, на лінію 102, і відповідно реакція буде однозначна. І називати і буде... машину, номер машини, ви це бачите, ви можете записати. Реагування буде, це... будемо направляти людей, тому що, на превеликий жаль, ми не можемо всі дороги перекрити і здійснювати нагляд за дорожнім рухом на кожному населеному пункті, тим більше, що в минулому році у нас відбулося скорочення Державної автомобільної інспекції, але разом з тим ми нікому не відмовляємо, реагуємо на всі дзвінки. Пане Володимир, на вашу думку, на скільки можна сьогодні в тій ситуації, в тому стані, в якому є українські дороги, водію дотримуватися правил дорожнього руху? Звісно, водій, рухаючись по дорогам, які мають значні ушкодження, ями, вибоїни, дуже важко реагувати на дорожні знаки. Але основна причина, ми вже говорили на початку програми, що це перевищення швидкості. Відповідно, водій, рухаючись з меншою швидкістю, менше має можливості потрапити в неприємну ситуацію, яка призведе до дорожньо-транспортної пригоди. Хоча це не вихід. Дорога повинна бути відповідати всім нормам і стандартам. Тобто водій не повинен звертати на відволікатися від керування на яму, а дивитися за дорожніми знаками і за зміною ситуації, яка відбувається на дорозі, тобто за пішоходами. Аби вимагати щось від водія, то для нього треба створити певні звісно, умови, звісно, відповідні, тоді, так. А тоді вимагати від нього. Так. У нас знову є запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло. Ми слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене два питаннячки, якщо можна. Будь ласка. Значить, перше питання, чому не вживають заходів до тих водіїв, автомобілі, реєстраційний номер яких закритий оргстеклом, або є таке оргстекло і така рифльована решеточка, що там озброєним оком не видно, який це номер. А тим більше, якщо фіксувати його, то взагалі його не буде видно. І друге питання, як впливають на попередження аварійності, от є такий пост, як на Татарську виїжджати, Біля веселки. З фотоапаратом фотографують. Для чого це? Диво
подаєш. Дякуємо, зрозуміли ваше запитання. Будь ласка, відповідайте. Ну, на рахунок закритих номерних знаків, звісно, такі порушення виявляються Державтоінспекцією, передбачена за це відповідальність, і робота в даному напрямку проводиться. Но є один нюанс, що чітко номер повинен визначатися не менше з відстані, як 20 метрів. Тобто, якщо така норма, скажімо, дотримується, то автоінспектору дуже важко щось довести водію. Що стосується фотографування, фіксування, то знову ж таки, держпрацівник дорожньо-патрульної служби використовує це як засіб доведення правопорушення. Бо в переважній більшості недобросовісні водії не визнають своєї вини, а починають доказувати зовсім протилежне. Для того, щоб доказати, що дійсно правопорушення мало місце, ці матеріали були використані навіть в судовому порядку. Державтоінспекція використовує засоби технічної фіксації порушень. Це не заборонено, а навпаки, згідно наказу внутрішніх інструкцій, інспектор додає до протоколу доказову базу у вигляді фото і відеосюжетів. І ще одне запитання щодо стану доріг і виконання правил дорожнього руху. У тій ситуації, яка склалась сьогодні через надзвичайно поганий стан доріг, водій змушений порушувати у багатьох випадках правила. Інспектори можуть закривати очі на певні порушення, і вони це роблять? Чи я думаю, що якісь ви маєте, ну я не знаю, там внутрішні домовленості, пояснення, роз'яснення? Бо якщо штрафувати зараз за всі порушення, то це, мені здається, просто буде дуже жорстоко по відношенню до наших водіїв. Ну, взагалі, на сьогоднішній день державтоінспектор не заключається робота в кількість складених адміністративних протоколів. Можна навіть врахувати, що на сьогоднішній день є зрушення щодо відновлення дорожніх доріг, відновлення дорожнього покриття по вулиці Гоголя, Руська, Січових Стрільців. На даний час проводяться ремонтні роботи по вулиці Текстильна. От, і все ж таки, якщо водій обминає і порушує яму, свідомо розуміючи, щоб не попасти в яму, щоб не призвести до технічної несправності, інспектора, в нас так, на скарг яких не надходило на цю хвилину, щоб водій порушив правила, але при тому об'їхав яму, і інспектор не врахував цю ситуацію, таких випадків тут є порозуміння між інспекторами і водіями. Так. Така. Гуманне відношення і порозуміння, партнерські відносини, так звані. Дякую. На знову глядач на зв'язку. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Слухаємо ваше запитання. У мене таке питання. Дивіться, наші дороги не відповідають держстандартам України. Як можуть не знаходитись на дорозі і штрафувати, коли це саме дорожнє покриття не відповідають державним стандартам України? Якийсь абсурд нас виходить. Давайте наведемо перші дороги згідно держстандарту України, а потім будемо це штрафувати. Дякуємо вам за дзвінок і за думку. Ми про це говоримо. Все ж таки краще було б запитання до працівника організації дорожнього руху, так? До комунальних працівників. Ці запитання лунали вже в цій студії, я думаю, будуть лунати ще не раз, але ви мусите виконувати свою роботу. З 15 квітня в Україні почали діяти нові правила дорожнього руху. За тиждень після запровадження правил, готуючись до цієї програми, наші кореспонденти Максим Мукомела та Володимир Луцишин вийшли на дороги Тернополя і спілкувалися з водіями і з державтоінспекторами. Давайте ми подивимося їхні матеріали, будемо мати з вами тему для розмови. Ви готові? Нова редакція правил дорожнього руху запрацювала в Україні з 15 квітня. Серед суттєвого у змінах ПДР – низка нових знаків, які мають краще інформувати водія. Їх варто вивчити. Крім того, дорожні знаки тепер переважають над розміткою. Відтак, із 15 квітня там, де знаки і розмітка суперечать одне одному, водіям слід керуватися саме знаками. Також нові правила дозволили випередження автомобілів із правого боку, а не лише зліва, як це було раніше. Та це не дозволяє обганяти автівку обочиною. Випередження справа припустиме лише на дорогах, де є дві і більше смуг руху в одному напрямку. Також відтепер водії, які минають по суміжній смузі транспортний засіб зі знаком «Діти», мають знизити швидкість. Доповнила нові правила і вимога їхати за межами населеного пункту з увімкненими ходовими вогнями чи ближнім світлом фар навіть вдень. Так повинні їздити водії із 1 жовтня до 1 травня. Всі
всі водії на механічних транспортних засобах повинні включати ходові вогні, а якщо таких немає, ближній світлофар. Так, відомо, але казали, що зараз за це не цей. Вам відомо, але поки не штрафують, то ви того не включаєте. Так. А я їхав за палки, тому не включив, так я включаю постійно. Ми вам виносимо усне попередження, просимо подальшому включати ближній світлофар, дотримуватись правил дорожнього руху. Водіям наразі дають час звикнути до змін у правилах. І поки що за порушення, пов'язані із нововведеннями, водіїв не штрафують, їх попереджають. Деякі ще не знають, там кажуть, не знали до них, не доводили правил дорожніх, не купляли нових. Ми з ними проводимо профілактичні бесіди, попереджуємо і доводимо ті правила до їхнього відома. Зрештою, каже Юрій Делявський, більшість тернопільських водіїв нових правил уже дотримуються. Інших просять не лінуватись, а ознайомитися із новою редакцією правил дорожнього руху. Надалі незнання від покарання не звільнятиме. За місяць часу, я думаю, до місяця часу почнемо тих водіїв, які вже будуть злісно нехтувати правилами дорожнього руху, до них все ж таки буде застосовуватися адміністративний вплив. Нововведення зумовлені насамперед необхідністю приведення діючого законодавства до міжнародних стандартів, кажуть у Державтоінспекції. А ще вони спрямовані не заплутати водія, а убезпечити рух на дорогах. Самі ж водії до цих змін наразі ставляться по-різному. То, що зміни в правила дорожнього руху, знаю, а важливо, ну, думаю, так, тому що якщо в Європі так прийняли, то, думаю, у нас теж воно би мало бути так же саме в європейських країнах. Ну, бажано старі правила, вони ж краще, всіх їх знають старі водії. Я думаю, краще буде по старих правилах. Ну, не знаю, що про зміни, там якісь знаки нові, таке от. Я знаю, подобається, не подобається. Не можуть сказати. Без різниці? Ну так, яка може бути різниця? Треба виконувати правила, то все дотримуватися правил, такі от справи. Дякуємо за відеоматеріал. То штрафують чи не штрафують? Скільки часу ще можна звикати водіям? Коли? Якого числа почнуть штрафувати? Дійсно, як було сказано, до місяця часу рекомендовано не притягувати до відповідальності. Тобто до 15 травня? До 15-го. До місяця часу. Це носить рекомендований характер. Скажіть, будь ласка, навіщо потрібно було запроваджувати нові правила? Бракувало старих, вони чомусь суперечили. Чому от вирішили це зробити? Ну, ви ж бачите, якщо так бути відвертим, це не нові правила, це зміни і доповнення до тих правил, до яких ми звикли. Все ж таки, вже з цими правилами на сьогоднішній день ми маємо 10 днів. Фактично, водії пересічні, крім ближнього світлофар, не відчули цю зміну. Тому що до 1 травня цей період закінчується. З 1 травня ми повинні бачити дорожні знаки, які є нових, згідно цих змін, 11, які мають доповнювати щодо нормальної організації дорожнього руху. Щодо таких суттєвих змін, хочу вказати наступне. Визначення поняття, що таке є газон. Це місце, ділянка дороги, де росте трава. Там заборонено ставати. Ми їдемо, в нас місто Тернопіль – зелене місто, і наші водії нехтують, заїжджаючи біля озера, біля інших місць. Це дуже вплине, на сьогоднішній день можна притягувати до відповідальності. Також є доповнення… А є вже такі знаки, вже стоять? Ні, парковка ще на газонах. Угу. А газон – це там, де місце, територія, де росте трава. Трави, тут ніхто не чекає вже місяць тут дорожніх часу. Знаків, тут дорожніх знаків нам не потрібно. Місяць часу щодо встановлення якраз ближнього світлофар, денні ходові вогні. Порядок закінчується 1 травня, а вже з 1 жовтня ми будемо притягувати до відповідальності згідно 121 частини 1. Також зміни хотів би зупинитися на що таке є темний час доби. Це час від заходу сонця і до сходу сонця, де чітко визначено в календарі. Раніше в старих правилах було 30 хвилин до, 30 хвилин після, і це було якби для слідчих, які вказують місце, було незрозуміло. Тепер на сьогоднішній день це конкретно прописано. Також за новими правилами дорожні знаки мають перевагу на дорожню розмітку. Повернутися до темного часу доби, до ходових вогнів. Ходові вогні – це що?
це те ходові вогні, це встановлені заводом виготовником ближній світлофар. Якщо немає, а ходові вогні, вони йдуть зверху, які включаються днем для пересування. Якщо цього немає, то це тоді дозволяється ближній світлофар використовувати. Добре, дякую. На нових марках, на нових моделях. На нових автомобілях, вони вже на нових старих, але ж це закон передбачає і ближній світлофар, не заборонено. Добре, ще які речі, от ще які найважливіші, на вашу думку, моменти, які треба запам'ятати і ви б радили вивчити українським водіям? Значить, якщо вернемося до встановлення дорожніх знаків, є щільна забудова. Ущільна забудова. Угу. Дорога пролягає, проходить через населений пункт, але дорожній знак розміщений на білому фоні, не на білому, на синьому фоні. Рухатись можна згідно правил дорожнього руху на тій ділянці 90, 110, але ж ми ж бачимо, що є ущільненість, да? Люди побудовані, немає можливості дорогу перенести в об'їзд. Ставиться дорожній знак ущільненість дороги, такі нібито дахи будиночків. Вони по обидві сторони будуть виставлятися, це потрібно дійсно знати, тому що там рух дозволено. Це передбачає швидкість менше. Це зменшити швидкість до 60 км за годину. Добре, це серйозні такі зміни. На які треба звертати увагу, так. Пам'ятати. Ми повернемося до цієї теми, послухаємо запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас, добрий вечір. У мене таке питаннячко дуже цікаве змісту. Ось чинним законодавством передбачено певний круг осіб, коло осіб, яким передбачено супровідаї. Конкретно, все там прекрасно. Але разом з тим, ми часто дуже дивимося на таку ситуацію, що в Тернополі приїжджають чиновники малих ран, і вони відомо які, заступник якийсь, ну неважно. І зразу їм супровід, зразу вставляється саме. Скільки це буде продовжуватися, скажіть, будь ласка. Дякую. Дякуємо за дзвінок. Супровід передбачений спеціальним автомобілем, коли є спеціальний захід, є оперативні служби, УДО, тоді ми передбачаємо супровід. Також супровід передбачений автобусів дітей, також супровід великовагових негабаритних вантажів. Де супровід чиновників невисокого рангу передбачений, і це відбувається в Тернополі? Як зрозуміло, невисокого рангу. Ну так глядач сказав, чиновники невисокого рангу. Таких фактів щодо проводження супроводження в нас таких немає. Тобто, якщо ми спостерігаємо, що вулицями міста хтось їде, якісь автомобілі їдуть у супровіді автомобілів Державтоінспекції, то глядачі можуть бути і тернополяни можуть бути спокійні. Тут ніхто ніяких законів і ніяких правил не порушує. Однозначно. Все у відповідності до чинного законодавства. Дякую. Добре. Продовжуємо. Повертаємося до нововведень, до тих змін, які зроблені до правил дорожнього руху. Ще на що треба звертати увагу і негайно запам'ятовувати. Що нове? Буде наноситись синя розмітка прямо на проїзній частині. Де такого не було. Такого не було. Це нове, що дозволить зупинятися для автомобілів таксі. Також буде наноситись жовто-гаряча розмітка. Це є тимчасова розмітка, коли потрібно буде змінити напрямок руху щодо проведення дорожніх тих самих робіт. Це буде нове. Більш зупиниться мій колега. Що ще треба пам'ятати? Треба, оскільки у нас напередодні ми закінчення навчального року, і у нас планується, як завжди, традиційно масові перевезення дітей на екскурсії, на табори відпочинку. І в сюжеті було сказано, що на сьогоднішній день вже вступила в дію норма, коли водій автобуса, який перевозить організовану групу дітей із відповідним дорожнім знаком «Діти», включив аварійну ситуацію, то водій, бачучи такий транспортний засіб, повинен зменшити швидкість і навіть зупинитися, щоб не допустити наїзду на дітей. Це є обов'язково теж норма. І крім того, ще хотів би наголосити, що появляються дорожні знаки не просто для того, щоб ускладнити комусь рух, водіям, наприклад, а для того, щоб більше вони були проінформовані. От, наприклад, появився новий такий знак, як зміна в організації дорожнього руху на червоному фоні. Його взагалі не було передбачено, ніколи він такий не ставав. Тобто він виставляється на протязі не менше 3 місяців
він повинен стояти і інформувати учасників дорожнього руху. Які звикли там їздити по одному, а тепер вони повинні розуміти. Є такі моменти, коли водій каже, я завжди сюди їздив. Так, що щось змінилось. Так, і це от немаловажливо. І, ну, і крім того, дуже багато знаків сервісу, які дозволяють зорієнтуватися навіть по тих самих, де є газова заправка, де є просто бензин і газ. Крім того, зараз чітко визначено, що таке зупинка громадського транспорту. Раніше було дуже багато нарікань, коли водій зупинявся і інспекторам приходилось доводити поняття, що таке зупинка громадського транспорту. Зараз чітко визначено початок зупинки громадського транспорту і кінець зупинки. Відповідно, по правилах дорожнього руху 30 метрів до знаку, 30 метрів після цього знаку зупинятися, паркувати автомобілі, будь-які, які не пов'язані з перевезенням пасажирів, не можна. Давайте послухаємо глядача. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ми слухаємо ваше запитання і просимо вас з телефоном відійти від телевізора. Ми слухаємо вас. Добре, дякуємо. Продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, а скільки часу треба для того, аби от з'явилися нові знаки? Коли вже можна чекати? Коли відбудеться ця реорганізація? Місяць, трошки більше. Чи вже є в Тернополі, в Тернопільській області знаки, нові знаки передбачені? Де можна їх побачити? Ну, це не залежить від Державтоінспекції, на великий жаль, напевно. Бо тому, що ми не займаємося встановленням і виготовленням таких знаків. Це обов'язки комунальних служб і власників автомобільних доріг. Відповідно, від їхньої оперативності, від того, наскільки вони швидко адаптуються під нові правила дорожнього руху, під зміни до правил дорожнього руху, відповідно, тим скоріше появляться нові дорожні знаки, які відповідають європейським стандартам. Тоді можна буде робити якісь певні висновки, ну, там, позитивні ці зміни, чи... Ну, ми думаємо, що це будуть однозначно позитивні зміни. Мало часу, небагато. Сьогодні 10 днів, відколи діють правила. Але все одно, ви кожен день з цим стикаєтесь. На вашу думку, водії українські, водії Тернопільщини в своїй більшості, вони з розумінням чи спротивом віднеслися до таких змін нововведень? Ну, на жаль, як показав відеосюжет, показали водії, що вони ще не знають цих. І деякі скептично навіть відносяться, ну і що є. Але ж це неправильно. Немає поняття, як старий водій чи новий водій. Є учасник дорожнього руху. І всі учасники дорожнього руху повинні знати правила дорожнього руху. Незнання правил не звільняє від відповідальності. Але саме основне, коли людина знає, водій, учасник дорожнього руху, знає правила дорожнього руху, дотримується їх, відповідно, виникає взаєморозуміння, взаємоповага між тими людьми, які користуються дорогами, які користуються пішохідними переходами, тротуарами. І, відповідно, зменшуються конфлікти, зменшуються негативні наслідки, які можуть виникнути в результаті того, що хтось десь чогось не знав. У нас знову глядач на зв'язку. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо дуже багато про поганих водіїв, а що робити з поганими пішоходами, які зовсім не хочуть, не люблять свого життя, яке їм воно зовсім не потрібне. Тобто я дуже часто бачив перекрестя 15-го блока, і там дуже часто ходять просто по проїжджій частині. Їм так просто прямніше, їм краще. Причому я спостерігав, рядом стояла машина дає, і людина просто по проїжджій частині йшла, і ніхто на неї не дивився. Дякуємо за дзвінок, але ми не говоримо про поганих водіїв, ми говоримо про сумлінних і несумлінних. Що робити з поганими пішоходами? В ході нових правил дорожнього руху підготовились зміни до адміністративного кодексу, тому що на початку нашого ефіру було сказано, що відповідальність порушення правил пішоходу встановить 51 гривня. Цей штраф має підняти втричі. Штраф підняти, а треба штрафувати. Відповідальність буде збільшена, і враховуючи, що пішоходи повинні будуть сплачувати цей штраф, думаю, буде на особисто, вони повинні відповідально відноситися за порушення правил. Скажіть, будь ласка, з власного досвіду, з того, що ви прочитали, знаєте і думаєте, наскільки суттєво нові правила можуть змінити ситуацію щодо аварійності на українських дорогах? Це допоможе нам зменшити кількість аварій, зменшити кількість загиблих людей на дорогах? Ці зміни бралися з передового досвіду. І з передового досвіду, де в тих країнах аварійність достатньо зменшується, і цей досвід, я думаю, він повинен втілитись, і запроваджено має бути працювати щодо
статистики, і за 3 місяці в державі є позитив до зменшення дорожньо-транспортних пригод. Будемо сподіватися на те, що ми знову згадувати про те, що 21 століття, що європейська держава, освічені люди, толерантні люди. У нас є дзвінок глядача. Добрий вечір, слухаємо ваше запитання. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго вечора. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Мене звати Олег, у мене таке дуже простеньке запитання. Дуже воно мене давно цікавить. Дивіться, а що робити з працівниками ДАІ, з інспекторами, які, несучи службу, зупиняються в недозволеному місці? І взагалі, чи існують з них маршрути, по яких вони мають нести службу? Дякуємо за дзвінок, будь ласка. Є внутрішні інструкції. Якщо інспектор зупинився з порушенням правил дорожнього руху, він повинен вжити всіх заходів щодо того, щоб інші водії бачили, що він порушений. Є якась службова необхідність бути в тому місці. Є інші якісь вказівки, є інші якісь завдання, де повинен інспектор там нести службу. В більшості ми вказуємо, що інспектор не має права зупинятися з порушенням правил дорожнього руху. А якщо він там зупинився, і це є перехрестя, значить, пішохідний перехід, ми повинні, значить, включити світло, аварійна сигналізація, проблисковий маячок, в нього повинен включити, і виставити по периметру фішки, і згідно місця дислокації він повинен там нести цю службу. Особисте прохання звернути увагу на державтоінспекторів, які працюють на дорозі, коли від філармонії в Тернополі по Острозького повертають наліво і далі на вулицю Гоголя. Угу. Вони так зупиняють автомобілі, що вони просто не дають можливості проїхати вже наступним автомобілем. Постійно від управління дає відповідальні, пильнують занесенням служби, і ті недоліки, які наші інспектори, ми їм доводимо на заняттях, які в нас відбуваються щотижнево по строєвих підрозділах, розбираємося на оперативних нарадах. І все ж таки не повинні порушувати правила дорожнього руху. Дякую. Наша програма, ви не повірите, вже завершується. 2 хвилини до завершення. І я хочу звернути вашу увагу і почути ваші думки щодо результату інтерактивного опитування. Впродовж цієї програми ми запитували наших глядачів. Аварійність на дорогах залежить від кількості інспекторів на дорогах, так вважає 30%, тобто від вашої роботи, і від поведінки водіїв. Так вважають 70% від тих, хто до нас дотелефонувався. Це не соціологія, це думка активних глядачів. Як ви вважаєте, чому саме так проголосували і як би ви голосували? Пан Володимир, будь ласка, і завершуємо. В принципі, повністю погоджуються з думкою телеглядачів. Воно відображає реальний стан справ, які на сьогоднішній день існують на наших дорогах. Залежить все, в першу чергу, від того, від водія. Як водій себе веде на дорозі, відповідно, він є взірцем, він є прикладом. Якщо водій менше порушує, більш толерантніше відноситься до своїх колег, учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів, відповідно, буде йти все на краще. Буде змінюватися набагато. Пане Вікторе, чи ви погоджуєтесь з нашими глядачами? Я погоджуюсь, тому що інспектор, він не тільки карає, він повинен бути для учасника дорожнього руху повинен бути партнером, так? І все ж таки має бути забезпечена пошана до правил дорожнього руху, так, щоб їхні порушення були пов'язані з певними незручностями. Якщо водій принципово порушив, чи це є вже незручність для нього, інспектор повинен реагувати на це порушення, але ж водій пояснює, що я поспішав, якби він не порушив, а проїхав згідно правил дорожнього руху, він би обов'язково своєчасно прибув до місця, куди він націлений. Дякую вам за відповіді, дякую за те, що прийшли у нашу студію, спілкувалися з нами і з глядачами. Глядачам нагадую, що у прямому ефірі каналу ТВ4 програма «Знати більше», і ми говорили про безпеку на українських дорогах. Пам'ятайте, вона найперше залежить від тих, хто їздить і ходить цими дорогами. Дякую вам за те, що були впродовж цієї години разом з нами. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого, а за тиждень повернемося у цю студію, буде обов'язково нова тема, новий привід для зустрічі. До побачення.